передні, передні. Не, ми викидуємо. Переводи його, Борис. Давай, поставься. В другую сторону проворачивайся. Давай, я пойду. Да-да-да, хорошо, зацепился. Молодец. Держи его до передних. Самвел, делай проезд, чтобы они увидели, что такое бал. Хорошо, хорошо. Вот, вот, вот. Я дуже прошу представника команди спортсмена Самвела вести себе коректно. Якщо бал не дають троє суддів, значить бала не буде. І якщо вам не подобається суддівська, як вирішують судді на корту під час поєдинку, підійдіть до суддів, не зупинимо суддів і будемо розглядати на відео докази. Був бал чи ні. Але якщо цього не буде, ви розумієте, що ви робите. Не скандалим по змаганнях, не скандалим, не звинувачуємо суддів. І спортсмен має добиватися перемоги технічними діями. Чистими технічними, а не зварювати. Хорошо, вот, так ось і на м'яча. Я примахаю, Богдан. Я прям номером работаю, Богдан. Первым номером. Передний летит, передний. Да не ногами. Передний автомобиль Suzuki Swift возле уезда припаркован. Номерные знаки АИ-4707. Перепаркуйте от въезда. Проехать нормально нельзя. Давай, работай, приедешь, давай. Suzuki Swift. Еще давай, Богдан! Еще! Хорошо, вот. Так низко не уходи, не уходи так низко. Давай, давай! Давай, давай! Только вперед, там два! Да, давай, давай, давай! Давай, забирай! Уходи, не уходи! Не вот, не вот! Нет, все, держи! Уходи! Держи, держи! Иди в другую сторону, давай, и вставай! В другую сторону иди! Иди в другую сторону и вставай! Иди в другую сторону, Богдан, давай!